Ну, є речі, які сьогодні, ну, наприклад, я це говорив меру в минулу каденцію, тоді, коли я очолював адміністрацію, що не можна перетворювати Полтаву у ринок, а я задала чесно, в базар. І тоді, коли міська влада в минулу каденцію ставила попереду всіх інших своїх завдань, тільки речі, пов'язані з розвитком або перерозподілом, пам'ятаєте, ці базарні теми, коли тут забирали на міську власність ринки Полтави, потім віддавали в приватні руки, тому що зрозуміло, що ефективно управляти позиції комунальної контори, життя показує, що це неефективно. Тому, в принципі, ми поставили ребро питання перед Новим роком повернення мораторію на виділення землі під мафи, так звані, або під кіоски, під ці всі речі, які приймаються, вроді як під таким добрим знаком, що там з'являються додаткові робочі місця, що там люди можуть заробляти копійку, ну, розумієте, так? Да? Тому ми поставили питання, що ми більше не будемо голосувати за рішення, які, ну, от такі рішення по прийняттю рішень, по, тим більше, що речі, які стосуються центру міста, знакових площ, взагалі, на наш погляд, недопустимо перетворювати у торгові ряди у вигляді тимчасових споруд. В якісь моменти нас розуміли, але по великому рахунку до сьогоднішнього дня мораторій не повернутий. На кожну сесію виноситься питання, що там певна кількості рішень про виділення цих речей. Це, на мій погляд, зло, яке призведе, скажімо, до перетворення Полтави на такий Шанхай зима. Мінусами цих всіх тимчасових спорудів.